Представники виконкому міськради, а також місцеві підприємці вчетверте зібралися обговорити основні пункти плану економічного розвитку нашого міста. На початку пригадали першочергові складові стратегічної структури. У Бухів земля, що нам Богом дана громада ділових людей з потужним промисловим потенціалом, розвинутою інфраструктурою, привабливе для інвестицій та бізнесу місто, комфортне для життя, відпочинку та активного дозвілля. Місія – це спосіб, яким ми будемо досягати цього стратегічного бачення. Це специфіка міста, його конкурентні особливості, його переваги у порівнянні з іншими містами та регіонами України. Це передостаннє засідання, до якого чимало його учасників завчасно підготували свої проєктні листки із пропозиціями. Усі ці ідеї урахували досвідчений консультант-економіст Наталія Бойко. Серед запропонованого були пропозиції туристичного розвитку у нашому краї. Але із тих проєктних листків, які ви мені надали, я бачу, що сьогодні місто Бухів може працювати декількома проєктами такими цікавими. Ми сьогодні їх розглянемо і над напрямком розвитку туризму. Тобто він може стати цим центром розвитку туризму усього Обухівського регіону, а також прилеглих до Обухівського району регіонів і розвивати ось такий локальний туризм, на чому заробляти кошти. Варто зауважити, що це не остаточний варіант структури стратегічного плану, адже поточне засідання передбачало внесення змін, уточнень та корекції. На заході чимало уваги приділили обговоренню індустріального розвитку нашого міста. Обухівський індустріальний центр багатопрофільної економіки – це є сильна сторона міста, яку ми підкреслюємо в своєму стратегічному плані. Ми беремо на себе зобов'язання цей центр зберегти, підтримувати цей центр. І ми говоримо про те, що ми будемо робити все для того, щоб цей центр розвивався і надалі. Підкреслили важливість створення спеціального об'єднання для підприємницького загалу. Сьогодні підприємці малі потребують, перше, створення такого центру, який би їх гуртував, який би їм надавав сьогодні необхідні послуги. Це називається бізнес-центр або консалтинговий центр. Цей центр, всі центри сьогодні в Україні в багатьох містах створені. Ми говорили про те, що ми такий центр створимо з вами на базі асоціації роботодавців, так? Пам'ятаєте? Тобто організації роботодавців. І ми говорили про те, що такий бізнес-консалтинговий центр буде виконувати консультативну, методологічну, координаційну роботу. В плані порядку денного було і питання залучень інвестицій для Обухова. При цьому необхідно урахувати інтереси обох сторін. Місто сьогодні підтримує ці приватні компанії в рамках виконання їхніх вигід і соціальних інтересів у місті. І приватно-публічне партнерство, ви знаєте, приватно-публічне партнерство – це коли компанія домовляється разом із містом про той чи інший проєкт, в якому вони будуть мати відповідні вигоди і та, і інша сторона, і будуть мати відповідні ризики, які вони розподіляють між собою і укладають це в певну угоду. Тобто цим проєктом ми виражаємо, що ми готові цим компаніям допомагати, ми їх підтримуємо. На заході обговорювалося іще й чимало пропозицій до стратегічного плану. Наступне засідання відбудеться через місяць і стане фінальним підбиттям підсумків усієї роботи комітету. Що після цього засідання ми вже з вами будемо презентувати той проєкт, ту роботу, яку ми з вами напрацювали на протязі оцих 5-6 місяців. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія БАРТ.